А ви знаєте, хто такий Косарчин Ярослав? Не знаю, що з Нагір'янки, а хто що. Ця вулиця уже перейменована іменем Ярослава Косарчина, хоча на будинках і парканах ще висять таблички зі старою назвою. Перший заступник Бучацького міського голови Василь Вонцяк розповідає, хочуть позбутися радянських назв вулиць у всьому місті. Дана вулиця, яка носить ім'я Матросова, солдата, радянського солдата, сьогодні перейменовується на нашого уродженця Ярослава Косарчина. Уродженець міста Буч, уродженець села Нагірянки, а сьогодні міста Бучач, який навчався в Бучацькій гімназії, проживав родина. І це, я вважаю, правильно і знаково для України. Оголошення про перейменування вулиць розмістили у засобах масової інформації. Взяти участь в обговоренні та запропонувати нові назви вулиць міг кожен житель Бучача, розповідає Василь Вонцяк. За його словами, за місяць отримали 20 пропозицій. Сесією Бучацької міської ради 20 травня було прийнято рішення про перейменування вулиці Пушкіна на вулицю Ліною Костенко, вулицю Чайковського на Миколу Леонтовича, також вулицю Некрасова на вулицю Володимира Луцєва і вулицю Матросова на Ярослава Косарчина. Василь Вонцяк каже, назви для двох вулиць обирали, замінивши імена радянських митців на українські. Ще дві вулиці у місті вирішили перейменувати на імена вояків ОУН УПА, які народилися або навчалися у Бучачі. Ми поспілкувалися з жителями вулиці Косарчина, яка раніше називалася в честь радянського солдата Матросова. Вони кажуть, зі змінами погоджуються, проте дехто про нову назву чує вперше. Я не проти особисто, нехай буде так, звичайно, це відоме прізвище, відоме всім людина, така заслужена, яка багато зробила для України в свій час. От тому я згідна. Давно треба було перейменувати ті всі вулиці. Я сама в Росії народилася, в Росії виросла. Я в 75-му році сюди тільки приїхала жити. Ну таке. Що робить руски, то неможливо таке, розумієте? Вони до нас прийшли з війною, а не ми до них. Щоб їх навіть духу тут не було. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.